Нема за що. А що ви робите? А я свого старшого сина знімаю. Синій сорочки? Так. Схожий? Схожий, це є другий син, правда? Це молодший. А той старший. Двоє схожі. Вже не скажуть, що підкидуть. Не скажуть, що не рідні. Да. А это, слава Богу, наш старший брат Юруня нашел себе занятие здесь и кое-что, видимо, в свою коллекцию меняет. Как говорится, да помогай ему Боже.